Ворог продовжує обстрілювати Харків. 27 червня російські ракети били по Немишлянському, Салтівському, Основ'янському та Київському районах. На жаль, є жертви. За останніми даними, лише в місті загибли 9 мирних жителів, поранено 32. Внаслідок чергового масованого ракетного удару, який був нанесений по Харкову близько 23:00, трапились пожежі і руйнування. У Київському районі ворожа ракета влучила в автосалон. З пожежею до опівпершої ночі боролись рятувальники. Інша ракета потрапила до навчального закладу у Слобідському районі. Там теж сталася пожежа. Також близько 18 години вечора до рятувальників надійшло відразу декілька повідомлень про вибухи у житлових кварталах Немишлянського району Харкова. Ворог здійснив обстріл попередньо із реактивної системи залпового вогню «Ураган», який використовує заборонені касетні боєприпаси. В результаті обстрілу, за попередніми даними, четверо мирних громадян загинули. Ще 20 зазнали поранень, серед них 4 дитини. Частина однієї з ракет від урагану влучила у двір житлового будинку в Слобідському районі. Сапери стали залишок ракети з ґрунту. Багато прильотів і за межами мегаполісу. 8 пожеж в області минулої доби сталися через обстріли. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Київському 2 пожежі та одна у Слобідському районах Харкова. Також 3 у Чугуївському, 2 в Ізюмському та 1 в Богодухівському районах Харківської області. Горіли приватні будинки і гаражі, господарчі споруди, а також навчальний заклад та автосалон. Щодо ситуації на фронті, то наші військові надійно тримають позиції, зазначають у Харківській обласній військовій адміністрації. На Харківському напрямку ворог намагається вести штурмові дії, але зазнає великих втрат і відступає. На Ізюмському напрямку наші захисники також тримають позиції. ЗСУ не дають ворогу просунутися ближче до Харкова. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.